Гребля на тренажерах, пауерліфтинг і плавання. У Києві проводять спортивне тестування в рамках відбору збірної України на ігри нескорених. Це найбільше тестування за всю історію ігор нескорених. За словами організаторів, в них беруть участь 166 бійців з усієї України. Також вперше на цьому етапі психологи проводять інтерв'ю. Пройдуть ігри нескорених в 2020 році в Гаазі. Їх мета – реабілітація поранених військовослужбовців і ветеранів. Взяти участь у іграх нескорених завжди це честь для будь-якого громадянина України. І представляти Україну на міжнародних змаганнях – це велика честь для мене. І це, ну, на даний момент це, мабуть, мрія, яку я хотів би здійснити. Ми очікуємо 166 осіб, а у нас найбільші тестування за всю історію ігор нескорених. Минулого року у нас було біля 140 учасників тестування у Києві, цього року бачимо 166. Відповідно, це останній етап тестування і наступний – це вже будуть національні ігри у вересні, на які ми очікуємо біля 240 людей.